У Сумах на проспекті Курському знову не працюють ліфти. Як виявилося, все через чоловіка, що вирішив викрасти дорогі запчастини, аби здати на металобрухт мідь. Такий заробіток коштував жителям цього будинку стоптаних на сходах ніг. Коли ж чоловіка затримали на гарячому, той на контакт із поліцією не йшов, а свою причетність до крадіжок заперечував. А за що ви задержали, скажіть, будь ласка? Я не знаю. Сказали, цепочку украли, хотят опросити. А як вас звати, не скажете? Не знаю, не пам'ятаю. А скільки років вам? Багато. За даними полісменів, чоловіка раніше вже ловили за схожий злочин. Тепер йому загрожує до 6 років за ґратами.